Натомість популярність французького президента Еммануеля Макрона досягла нового мінімуму, згідно з результатами останнього опитування, проведеного фахівцями Французького інституту громадської думки. Рейтинг політика впав до 40%. Трапилося це на тлі нещодавніх суперечок щодо витрат в його резиденціях і різких зауважень, які він зробив, говорячи про соціальне забезпечення. Не врятували Макрона навіть іноземні інвестиції, які продемонстрували зростання. 58% французів заявили, що роботою свого президента невдоволені. Особливе обурення зростає серед людей старшого покоління.